Як дотримуються правил торгівлі на центральному ринку, з'ясовували працівники Бердичівської податкової інспекції. Податківців цікавила наявність у підприємців ряду документів, необхідних для здійснення їхньої діяльності. Нерідко, констатують у АДПІ, підприємці нехтують оформленням потрібних свідоцтв, патентів та квитанцій, порушуючи тим самим чинне законодавство. У таких випадках податківці пропонують їм придбати так звані одноразові патенти терміном на 3 або 7 днів, сплативши відповідний податок. За перший квартал поточного року Бердичівською ОДПІ видано 384 таких патенти. В результаті до міського бюджету надійшло 9,5 тисяч гривень. Складено 7 актів про здійснення підприємницької діяльності без свідоцтва про державну реєстрацію. 2 справи направлено до прокуратури. Хочемо нагадати приватним підприємцям, які потрібно їм документи для того, щоб можна було здійснювати торгівлю на ринку. По-перше, це свідоцтво про державну реєстрацію, яке видається в міськвиконкомі або райвиконкомі. Свідоцтво про сплату єдиного податку. Якщо працівник є найманий, тоді потрібна довідка про трудові відносини з найманими працівниками, договір про трудові відносини з центру зайнятості, а також повинна бути в наявності квитанція про сплату ринкового збору. При наявності цих документів можна здійснювати торгівлю на ринку Бердичева. Окрім обстежень торговельних точок на ринках, працівники Бердичівської податкової, як і раніше, виявляють та усовують факти ухилення суб'єктів підприємництва від оподаткування при використанні найманої робочої сили. Спочатку поточного року податкову інспекцію вже проведено 180 таких рейдів по виявленню неоформленої робочої сили, і в 78 випадках було встановлено порушення. В результаті 65 працівників оформлені офіційно, і до бюджету в результаті додатково було залучено 8,3 тисячі гривень надходжень. Це надходження податку з доходів фізичних осіб, а також єдиного податку, тобто надходження до місцевого бюджету. Працівник, який отримує заробітну плату неофіційно, наголошують у АДПІ, є повністю беззахисним перед роботодавцем. Домовленість про розмір платні жодним чином не зафіксовано, отже роботодавець сплачуватиме її доти, доки на те є його воля. У результаті, звернувшись із метою захисту своїх прав, наприклад, до суду, найманий працівник не матиме практично жодних доказів на підтвердження дійсного розміру своєї заробітної плати. У подібну ситуацію ризикували потрапити троє осіб, які працюють на одному із підприємств з обробки деревини. За результатами проведеного обстеження виявлено 2 осіб, з якими не заключено довідки про трудові відносини. По третій особі теж не представлено документи, буде вияснено в податковій інспекції. Підприємці, суб'єкти господарської діяльності запрошені до податкового органу для вияснення всіх цих порушень, де з'ясуються обставини даної справи. Вкотре звертаємось ми як до самих роботодавців, наших приватних підприємців шановних, так і до найманих працівників з нагадуванням про необхідність дотримання норм податкового законодавства, норм трудового законодавства, вчасного оформлення трудових відносин як в центрі зайнятості, так і в податковій службі, необхідності вчасної сплати податків, ну і, звичайно, звітуватися перед податковим органом про суми нарахованого і виплаченого доходу.